Доброго вечора. Ви дивитесь програму новин каналу ТВ4 «Провінційні вісті». Верховна Рада України підтримала в першому читанні законопроект Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. Депутати-регіонали зареєстрували його ще в 2011 році. На попередньому засіданні сесії Верховної Ради 24 травня цього року законопроект не розглянули через бійку представників фракції партії регіонів з депутатами від БЮТ «Батьківщина» та НУНС, які протестували проти мовного закону. Проте вже 5 червня законопроект підтримала більшість народних обранців. За ухвалення цього рішення проголосували 234 депутати із 248 зареєстрованих у сесійній залі. Якщо закон ухвалять в цілому, російська мова стане регіональною у 13 з 27 адміністративно-територіальних одиниць України. Тут позиції українців розходяться. Тому цього дня під стінами парламенту відбувалась масова акція прихильників опозиції, які вимагали не голосувати за законопроект, та прихильників партії регіонів, які мовний законопроект підтримали. Не обійшлося під час мітингу без втручання міліції, яка навіть застосувала сльозогінний газ. Аби достукатися до народних депутатів, прості українці озброїлися плакатами, мегафонами, барабанами та свистками. Скандували гучно, вимагали чітко. Прихильники опозиційних сил не приймати законопроект про мову, прихильники провладної партії – навпаки. Я хочу підтримати українську мову. Це моя рідна мова, моїх батьків. І те, що у нас зараз твориться, це безпреділ. Я хочу тільки, щоб мої діти, внуки знали українську. Нічого проти росіян я не маю. Зараз у нас є набагато важливіші проблеми, як виплата пенсії, виплата стипендій, підняття України. України взагалі, а не української мови і розкол її от зараз на два табори, як ми бачимо. Це взагалі нам зараз не потрібно. Я тут заради української мови. Говорити можемо на будь-якій мові, але не потрібно чіпати державну мову. Та проти вас, що є такі самі українці, студенти. Я тільки що пройшов через них, вони кричали мені «Бендера». А я повертався, казав, ні, я просто українець. Так ми українці. Так а чому тоді ви стоїте там? Бо їм дали по 50, по 100 гривень більше там біля біологічних туалетів. Стояв одесіт, такий типово одеської зовнішності. І запускав, роздаючи по копійці. Запускав туди для того, для масовки. Почути думку учасників іншого табору нам не вдалося. Аби пройти на їх територію, кожен мав показати міліціонерам посвідчення. У журналістів, крім цього, вимагали акредитацію. Навіщо і чому така оборона є лише в одного з таборів, не пояснили. Без посвідчень ми не маємо пропускати. Яких посвідчень? Яких посвідчень? Не потрібно, а туди треба акредитацію. А що? Не можу я таке вам сказати. Яка різниця між цими сторонами? Чому я не можу туди прийти? Вказівка? Я її виконую. Чия вказівка? Ви що стоїш, як керівництво. Приєднатися до табору захисників російської мови киянці Олександрі не допоміг навіть плакат з написом «Я люблю російську мову». Міліціонери не пустили. Дівчина не засмучена, каже, близьку їй російську любить, а єдиною державною в Україні має бути українська мова. Проте через плакат її розуміють далеко не всі однодумці. Не знати мову держави – це сором. Не всі росіяни тупі. Ми можемо вивчити українську, ми не всі є азаровими. Мені соромно за росіян, що сьогодні прийшли, захищаючи нібито мову. Насправді вони захищають свою небігластову лінію. Вони так само погано розмовляють російською, як і українською. Тож вони захищають не мову, вони стоять за 60 гривень. Пленарне засідання народних обранців почалось о 10-й годині ранку. Вже через 20 хвилин мітингувальники почули – законопроект про засади державної мовної політики прийняли у першому читанні. Продовжується блокування трибуни, щоб не дати цій банді прийняти закон в цілому. Але і те, що вони його прийняли в першому читанні, є антиконституційний злочин. Ця частина проросійських зорієнтованих депутатів, які керуються з Москви, провели неконституційний закон. Власне, бо він не відповідає Конституції, але можливість для них внести зміни в Конституцію, в майбутній Верховній Раді мати 300 голосів, які б дозволили змінити цю норму. Про те, що ж відбувалося ще зранку у стінах парламенту, нам пізніше розповів народний депутат Ярослав Джоджик. Політик каже, після силових протистоянь у парламенті 24 травня захисники української мови були впевнені, що не допустять прийняття законопроекту і цього разу.
Ми всі рішуче були налаштовані на те, що сьогодні ми абсолютно аналогічно не допустимо цього. Але в час ще, коли мала поступити команда від керівників процесу, від керівників об'єднаної опозиції на штурм трибуни Верховної Ради, чомусь команда не прозвучала. І це зараз є питання, яке ми всередині двох опозиційних фракцій нашої України і блоку Юлії Тимошенко виясняємо, чому не прозвучала ця команда. Попри це, народний обранець стверджує, для захисників української мови, єдиної державної в Україні, ще не все втрачено. Адже попереду підготовка до другого читання. Ми зобов'язані підготувати велику масу поправок, яка в тому числі буде демонструвати, наскільки згубне такий розвиток подій для мови, для української держави як такої. І під час другого читання вже не допустити, в тому числі в силовий спосіб, прийняття цього ганебного законопроекту. Мітинг захисників української мови продовжився навіть після прийняття більшістю народних обранців законопроекту Колесніченка-Ківалова. Їх опоненти з вигуками «Ми перемогли» розійшлись швидше. Продовжуємо. Сьогодні до кінця дня провалля на перехресті вулиці Руської та бульвару Тараса Шевченка у центрі Тернополя планують повністю заповнити, втрамбувати та заасфальтувати. Нагадаю, асфальт проїжджої частини біля центрального універмагу міста провалився увечері 1 червня. Яму, що утворили, засипали, та через сильні дощі у ніч на 5 червня дорога біля центрального універмагу знову провалилась. Рух транспорту на перехресті Руської та бульвару Шевченка перекрили. Бригади комунальних підприємств Тернопільводоканалу та міськшляхрембуду працювали і сьогодні вранці над ліквідацією провалля. Спершу провалля, що утворилось на перехресті вулиці Руської та бульвару Шевченка у Тернополі, було діаметром у 3 метри. Асфальт просів через вимивання ґрунту внаслідок пошкодження водопровідної мережі, що прокладена під дорогою. 1 червня пошкоджену трубу замінили, а яму, що утворила, й засипали. Після зливи в ніч на 5 червня вода місце провалля затопила та вимила основу вже з-під дороги на Руській. Нове провалля виявилося чи не втричі більшим за попереднє. Водопровідну трубу під ним також замінили. Працювали до третьої ночі, поміняли трубу, зробили зворотну засипку, зашибнили. На сьогодні ми вже допомагаємо відводити дощову воду, це не наша робота, але ми допомагаємо це робити, з'єднуємо одну решітку з іншою і покидаємо трубу. Свій об'єм робіт водоканалівці планували завершити вже до обіду 6 червня. Далі справа за бригадою комунальників міськшляхрембуду. Ми маємо вибрати те, що ми засипали зараз тимчасово, для того, щоб каток прикатав його, віброкаток, щоб була щільність нормальна основи. Потім ми оце вибираємо і засипаємо крупним щебенем 40-70 або грубшим. Потім катаємо і ложимо повну конструкцію дороги. З обіда ми почнемо, скорше всього, тому що водоканал має ще роботу. А з обіда, коли ми почнемо, і до кінця дня ми повинні завершити. Розуміло, це буде вже вкрите асфальтом. Це повністю все буде вкрито асфальтом і пущено рух по ньому. Деклараційна кампанія, що тривала в Україні до 31 травня, завершилась. Загалом за 4 місяці, повідомляє Тернопільська об'єднана державна податкова інспекція, мешканці Тернополя і Тернопільського району подали більше 6,5 тисяч декларацій про майновий стан та доходи за 2011 рік. 88 осіб заявили про здачу нерухомого майна в оренду, 323 декларанти заявили про продаж рухомого майна, 522 декларації від тих, хто отримав майно у спадщину, 116 осіб задекларували доходи від продажу нерухомого майна, 11 громадян задекларували доходи більше 1 мільйона гривень, 47 декларантів про отримання інвестиційного прибутку, 57 мешканців міста і району про отримані іноземні доходи. Правом на податкову знижку скористались більше 2 тисяч декларантів, а про майновий стан державного службовця та членів його сім'ї надійшло близько 3 тисяч декларацій. Також за результатами декларування громадянам нараховано до сплати 4 мільйони 132 тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, декларанти, які отримали спадщину та подарунки, сплатять до бюджету 965,3 тисячі гривень податку на доходи. Особи, які отримали дохід від продажу рухомого майна, задекларували до сплати 323,3 тисячі гривень, а від здачі в найм майна 110,3 тисячі гривень.
Податок на доходи фізичних осіб за підсумками деклараційної кампанії необхідно сплатити до 1 серпня 2012 року. Сьогодні, 6 червня, в Україні відзначають День журналіста. Це свято працівники засобів масової інформації святкують щороку з 1994-го. У день прийняття Спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів. Сьогодні влада Тернополя і області вітала журналістів Тернопілля з професійним святом. Серед тих, кому дякували за значний внесок у розвиток інформаційного простору області, вагомі творчі здобутки, високий професіоналізм, була і наша телекомпанія. Автора та ведучого телеканалу ТВ4 Анатолія Крохмального нагородили золотою медаллю журналістики та грамотою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Завдання кожного журналіста – правдиво і оперативно розповісти про ту чи іншу подію. Чимало з маститих кажуть, журналістам треба народитися, мати до цього покликання. Журналіст найперше має бути особистістю, мати свою позицію в житті, свою думку і, головне, вміти її відстоювати. Цей день – це, як кажуть, океан почуттів у душі. Хоч вже 9-й рік, як безпосередньо не займаюся журналістикою, тобто не працюю як журналіст на телебаченні, а я практично 25 років працював на радіо і на телебаченні. Тим не менше, я в душі залишаюся журналістом і тішуся з того, що я не розчарувався у своєму життєвому виборі професії, яка стала моєю мрією і мрією, яка збулася. Газетярів, телевізійників, радійників, журналістів інтернет-видань Тернопільщини сьогодні вітала обласна міська влада. Національна спілка журналістів України. Вітаючи з професійним святом, говорили про значимість професії, про непересічне місце і роль журналістів у формуванні громадянського суспільства. Ви робите дуже велику і потрібну, надзвичайно вагому роботу, що ви доносите правду до наших людей. Правду про те, що відбувається державі, ті процеси, які сьогодні йдуть. Я бажаю всім вам, вашим родинам, здоров'я, Божого благословення. Я бажаю, щоб ви завжди були усміхненими. Я хочу подякувати вам за вашу професійність і за вашу швидку подачу інформації, за вашу оперативність. Завдяки вашій роботі тернополяни мають можливість швидко отримати інформацію з ваших матеріалів. Ми дізнаємося про події в світі, в Україні, в Тернополі, про події культурного, мистецького, духовного життя. За вагомий внесок у розвиток інформаційного простору Тернопільщини, високий професіоналізм та з нагоди Дня журналіста телекомпанію ТВ4 нагородила обласна та міська влади. Для її працівників День журналіста став багатим на грамоти, квіти, подарунки. Помічним у роботі журналістів телеканалу ТВ4 серед інших став подарунок міського голови Тернополя Сергія Надала. Радіо «Мікрофон». Прекрасно, що ми зустрілися, привітали один одного, обмінялися думками. Це приємно. І я хочу привітати і колег з різних засобів масової інформації, і в першу чергу наш колектив ТВ4 з професійним святом. Ми стараємося, ми працюємо щодня і працюємо для своїх глядачів. І хочу сказати, що нам вдається, бо ми любимо глядачів, ми любимо свій колектив, ми любимо свою професію, професію журналіста. А голос телеканалу ТВ4, автор і ведучий програм «Галкліп», «Суботній вечір», музичні делікатеси Анатолій Крохмальний отримав сьогодні золоту медаль журналістики та відзнаку Національної спілки журналістів України. Я хочу привітати усіх своїх колег, журналістів, журналістів каналу ТВ4 і не тільки, з професійним святом і в цей світлий день побажати усім нам міцного здоров'я, радості, тепла, удачі, гострого пера і чистої совісті. Загалом золотими медалями журналістики нагородили 10 представників Тернопільщини. Серед них і редактор Чортківської районної газети «Голос народу» Любомир Габруський. Це свято, воно, так можна так сказати, об'єднує всіх журналістів, не тільки тих, хто є професіонал, а й тих, що дописують до газети. Наприклад, сьогодні до нас зранку багато телефонувало в редакції, в Чортків, наших позаштатних кореспондентів, вони десь також себе відчувають
причетними до цього свята. Проте найбільшою нагородою, кажуть журналісти, є визнання глядачів, слухачів, читачів. Телевізійна журналістика особлива, бо те, якою побачить програму глядач, залежить від дуже багатьох людей – редакторів, операторів, режисерів, звукорежисерів. Тому тут важлива робота всього колективу. А колектив телеканалу ТВ4 надзвичайно дружний, сімейний і професійний, бо і в день свята працює для глядача. Окрім журналістської алеї у Тернополі тепер буде журналістський квітник. Клумбу з туями, ірисами, матіолою та іншими рослинами у дворі прес-клубу в центрі Тернополя журналісти посадили перед професійним святом. Тепер обіцяють доглядати. Тернопільські журналісти настільки люблять живу природу, що їх не злякав навіть дощ. Спільними зусиллями напередодні професійного свята вони посадили у центрі міста журналістський квітник. Першими до роботи приступила важка артилерія журналістики – досвідчені та сильніші чоловіки. Спільну мову з лопатами знайшли швидко. Перекопали землю, щоб посадити журналістську клумбу з квітами. І це символ того, що та, якби мала квітнути ця клумба, так і мали би ми свої професії квітнути. За комп'ютерною роботою та пошуком нового, цікавого і правдивого для своїх читачів, слухачів та глядачів руки до городнього інвентаря у декого з журналістів доходять нечасто. Таку роботу дуже рідко приходиться робити, але ця робота, як вона колективна і разом з журналістами, вона приносить мені максимум задоволення. Нехитра і таємниця успіху журналістів. Вона стосується як професійної діяльності, так і роботи загалом. До усього треба підходити з любов'ю. Якщо ти з любов'ю все робиш, все вдасться і все буде рости. І немає значення, яка погода, хто працює сам з любов'ю це робити. Я думаю, ми сьогодні всі так налаштовані, і все буде гаразд, і все воно прийметься, і виросте, і не треба його підливати, бо бачите, дощ йде. Я думаю, все буде гарно. І риси, і матіоли, і туї, все буде чудесно. Гарно цвісти. Облаштувати місце для відпочинку перед прес-клубом хотіли давно, ділиться планами Тетяна Тарасенко. Поступово із допомогою друзів тут постелили тротуарну доріжку, встановили лавочки, а тепер оживили місце квітником. Це класно, ми самі посадимо, будемо доглядати, я думаю, що тут буде чисто, гарно. І навіть цей закапелок такий, хоча в центрі міста, але закапелок, він буде дуже гарний. Хай буде дитинство щасливе моє. З такими словами до усіх небайдужих тернополян звертаються вихованці дитячого будинку «Пресвята родина», що у Петриках під Тернополем. Дитячий будинок діє вже 14 років. Він заснований тернопільським благодійним фондом «Карітас». Живе дитячий будинок на гроші благодійників і не отримує допомоги від держави. Зараз там навчається 13 дітей. 9 червня у рамках благодійної акції діти чекатимуть гостей і небайдужих людей, які захочуть познайомитися і допомогти. Дитячий будинок «Пресвята родина» створили ще у 1998 році. Впродовж 14 років будинок став домівкою для більше 90 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дивлячись на ту ситуацію, яка виникає у теперішньому світі, де діти стають сиротами при живих батьках, де так часто ми зустрічаємося із ситуацією, коли батьки виїжджають за кордон і фактично діти полишені на вулицю, на поталу, не мають повноцінної опіки, будинок дитячий, пресвята родина, очевидно, з огляду на те і потрібен. Зараз у будинку є 13 дітей віком від 5 до 15 років. Аби покращити їм тут умови перебування, у пресвятій родині організовують аукціон-ярмарок. Вихованці продаватимуть свої вироби. В нас в дитячому будинку є гуртки, на яких діти виготовляють своїми руками різні вироби. І оці найкращі вироби будуть продані на виставці ярмарку. Діти будуть розповідати про себе, про своє життя в дитячому будинку. Ну, звичайно, буде концертна програма така невеличка, що для представлення. Ну, і виставка ярмарок. Дитячий будинок «Пресвята родина» на утриманні церкви і добрих людей. Сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, потребують усього – їжі, одягу, взуття, спортивного інвентаря, а ще уваги і любові. У дитячому будинку чекають на будь-яку допомогу. Ми розраховуємо, що просто люди прийдуть, познайомляться і потім вже, знаєте, до нас багато людей приїжджають просто так. От вдалося свято в своєї дитини, гарний торт спекли і от приходять, діляться з нашими дітьми цим. Є люди, які в селі мають багато продуктів, там закруток, от таке також приносять. Тому ми не відмовляємося від будь-якої пожертви, від будь-яких таких
благодійних коштів. Благодійна акція «Хай буде дитинство щасливе моє» відбудеться у суботу, 9 червня, в дитячому будинку «Пресвята родина», що в селі Петрики. Початок о 12 годині. Збірна команда українців Придністров'я, Канади та ветеранів тернопільського футболу зустрілась у матчі зі збірною ланівців. Товариська гра у Ланівцях стала своєрідним закриттям першого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд, який провели у Тернополі. Генеральним медіапартнером футбольного свята була телекомпанія ТВ4. На товариський матч у Ланівцях команду діаспори сформували з основних гравців команди українців Придністров'я, які перемогли у першому чемпіонаті світу з футболу серед українських діаспор. Підсилили цю команду українські футболісти з Канади та ветерани тернопільського футболу. Своєрідну збірну очолив Ігор Яворський, відомий український тренер та футболіст, який захищав кольори тернопільської ниви. Основою ж збірної ланівців стали гравці місцевої футбольної команди «Обрій». Коли організовували все цей турнір, я говорив про те, що треба, щоб навіть певні матчі турніру проходили не тільки в Тернополі, а ще й в районах. Бо ми розуміємо, що Тернопіль має багато всяких подій, а райони вони менше баловані, скажімо там, такими подіями. І присутність великої кількості глядачів в Ланівцях показує, що люди хочуть сидіти. Команди надії виправдали. Вболівальники побачили на футбольному полі справжню боротьбу та три забиті м'ячі. Команда діаспорян відзначилася ще у першому таймі. Ланівчани з початком другої половини зустрічі рахунок зрівняли. А вже наприкінці поєдинку Ігор Яворський встановив остаточний рахунок – 2-1 на користь гостей. У нас команда та як молода, дуже багато молодих і перспективних. Я хлопцями доволі, думаю, що вони зіграли гарно і достойно. Суперника як оцінюєте? Суперника оцінюю. Хороший суперник. Почаще приїжджали б туди ланівські команди. Набирались досвіду, практики. Українці з діаспори, ви бачили, вони трошки змучені були, тому що все-таки в них був дуже серйозний турнір. Вони достойно виступили, тим більше, що більшість сьогоднішньої команди були з Придністров'я. Мені приємно з ними було грати, тому що вони розуміють футбол. І грали спокійно, технічно, нікуди не спішили. Забили два м'яча, перемогли 2-1. Я думаю, це достойний такий вінець всій справі. Обслуговував зустріч команди українських діаспор та збірної Лановець Ігор Бокій, який нині живе і працює в Канаді, а в минулому був першим тернопільським арбітром, який обслуговував матчі Вищої ліги України. Я, до речі, ні разу не був в Ланівцях, ніколи, такий збіг обставин, знаєте, ніколи не отримував призначення на першій з області, власне, обслуговувати матчі тут. І це мій був дебют на цій землі, в цьому районі, в цьому чудовому місці. І ми його, фактично, і мій дебют, і завершення турніру зробили на мажорній ноті. Ми привезли найкращих гравців, ми зустрілися з перспективною молоддю. Загалом таким святом футболу організатори залишились більш ніж задоволеними. І надалі подібні змагання планують зробити традиційними і проводити щороку. Я думаю, що цей турнір показав всій Україні, що можна об'єднувати людей, що люди всі одинакові, рівні. Так що друг друга поважають, люблять, цінують. Це саме головне, я думаю, в спорті. Футбол на цьому не закінчується. Ми далі будемо працювати над тим, щоб проводити наступні чемпіонати світу діаспори української з футболу. А крім того, звичайно, будемо тішити всіх прихильників футболу, виїжджати в будь-які районні центри, в будь-які села і селища моєї рідної Тернопільської області. На цьому у провінційних вістях все. Далі на каналі ТВ4 на вас чекає ще чимало цікавого, зокрема докладний прогноз тернопільської погоди, тож не перемикайте, зустрінемось. А тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.